Всім доброго часу суток. Вискочив мене очередний коп. Київська Русь, Рим. Ходимо, пошукаємо. Русло річки йшло колись. І поля ще поки не засіяні. Щось знайдемо, то покажемо. От конінка нас попалась, тільки вийшли. Така. Попадається кераміка, цікаві місця. Я думаю, сьогодні знаходочками будемо. Шукаємо. От ми тільки вийшли, і вже колега знайшов монетку, правда німецька. 10 фінінгів. Не знаю, що вам видно. Таке. 1938. Така пуговичка у нас попалася. Короче, Київської Русі, поки ми тут не знайшли Рима, але вище стояла хата. Попадається Савдепія. Але Савдепія до реформи. От монетка у нас випала. Ага, польська. Один грош. Один грош. 1923. Це самий частий рік в них. Шукаємо. От колега польську монетку знайшов. Впадаються в Савдепію, перейшли, ми ходили там, на цю сторону, зараз підемо ще далі. Така злота одна попалась мені, 1929. Ну, польські денежки всі в хорошому стані. І отаку гірку він ще знайшов. По тому, що приїхали шукати Київська Русь, Рим, ще поки нічого немає. Ми шукаємо. От у нас 5 копійок попалось. В хорошем стане СССР. 1949 год. Вообще сохранчик, классные монетки. Такая монетка. Савдепия. До реформы. Ну, это уже находочка, шукаем дальше. Вот монетка у нас попалась. Ага, Савдепия. Уставши, конечно, Савдепія. 15 копеек. Копеек, 1940-й. Така от монетка. Шукаем далі. Монетка у нас попалась, Савдепія, 2 копейки, чи 62, чи 52. Ну, не видно на монетку, по-моєму 62. Ну, в поганому стані, убиток. Шукаємо. Така накладочка у нас попалась. Зломана, правда. Находочка. Началось тут находочки попадаться по Київській Русі. Олег нашов пуговичку. Це накладочка теж їхня, походу. Саня колечко нашов.
попадаються находочки. Так. Шукаємо далі. От конінка в нас така попалась. Зігнута. Попадається тут Київська Русь, нашли місце. Щось цікаве. Найдемо ще, то покажемо. Така конінка. Так. Ну, такий бубенчик у нас попався. Київська Русь, находочки. Нашли ми, короче, місце. Там далі річка йшла. Цей горбок попадається находочки. По Київської Русі. Це бубенчик був. Ну, він зломаний, звісно, але... Находочка, супутка. Є речі. Пломба в нас така випала. Непонятно, що написано, не по-нашому. Шукаємо далі. От ще у нас один бубенчик попався. Тоже погнутий. Такий вузько зломаний. О, це Київська Русь. Ось такі находочки. Шукаємо. Бубенчик у нас попався. Попадаються находочки тільки в цьому районі. Сьогодні хата стояла чи що. От у нас пряжечка попалась. Київська Русь. Така от пряжечка. В хорошому состоянии. Прикольно уже на пуговичке. Ну, еще такая пуговичка попалась у нас. Вечер почалися на пуговичке. Все, закінчили на коп. Всі находочки, що я знайшов, ви побачили, показав. Вже на лопаті все одно находок не видно, буде не сніму. Ну така, може бути, виїзд. Київську Русь ми все-таки знайшли, по Риму, правда, нічого, по скіфах. Ну, типу, находочки самі бачили, всякі пряжечки, накладочки, бубенчики. Розвіялися зразу. Ну, такий пойдет. Ладненько, всім удачі, всім пока.